повен. Сьогодні навколишні не дуже добре будуть сприймати все, що відбувається навколо. В результаті вам доведеться докласти чимало зусиль, щоб у всьому розібратися. Швидше за все, вони навіть не усвідомлюють, що роблять. Тілець. Не настільки важливо, що саме сьогодні переверне вашу увагу. Постарайтеся якомога більше про це дізнатись. Можливо, ви виявите абсолютно несподівані факти. Але це означає, що ви на правильному шляху. Близнюки. Будьте готові слідувати кожному своєму бажанню. Це може привести до чогось дуже важливого. Більше того, ви виявите, що оточуючі охоче дають вам місце для маневрів. Рак. Сьогодні чудовий день для того, щоб нарешті привернути до себе нову роботу або увагу об'єкта вашої симпатії. Ви будете немов великий магніт, що притягує позитив. Лев. Не варто так хвилюватися через свій настрій, незважаючи на те, що сьогодні він дуже буде мінливим. Можливо, вам незабаром знадобиться зарядити свої батарейки, неодмінно знайдіть для цього час. Діва. Сьогодні співробітники або рідня будуть занурені в рішення якогось питання. В той час, як ви відразу ж зрозумієте, що воно дуже просте, навіть якщо спочатку і не зможете пояснити це. Терези. Сьогодні ваш емоційний настрій буде не на висоті, що в свою чергу вказує на можливі складнощі в спілкуванні з коханою половинкою або з пошуком такої. Краще просто перечекайте цей день. Скорпіон. Прекрасний день для того, щоб як слід розібратися в своїх поглядах і пріоритетах. Головне – не розглядати кожен з них окремо. Стрілець. Сьогоднішній день буде побудований на взаємній згоді. Ви будете радувати один одного, як ніколи. Втім, не варто це афішувати. Козиріг. Вам потрібен час для того, щоб розібратися у власних почуттях і емоціях. Що ж, прагніть до гармонії розуму і серця, і ви помітите, що світ дійсно прекрасний. Водолій. Вам необхідно приділити особливу увагу своєму здоров'ю, будь то похід до лікаря або рішення вживати корисну їжу і більше відпочивати. Все тільки вітається. Риби. Так складно вирішити, що ж краще, адже здається, що все однаково добре. На щастя, це не найстрашніша проблема. Через кілька днів все повернеться на круги своя. Це був астрологічний прогноз вдалого дня на все добре.